Ми з вами повертаємось до міста спорту на Гідропарк Арену, де вже за лічені хвилини розпочнеться останній на сьогодні поєдинок. В другому дивізіоні столичний Маракана Ліги та взагалі останній на сьогодні поєдинок у програмі ігрового дня. Команда Київської міської державної адміністрації протистоятиме колективові Pride Motors. Ну а попередній матч, як відомо, не дограли. І маю на увазі сьогодні попередній матч. Попереднє турнірне дійство між Києводоканалом і Хансою завершилося достроково на вимогу арбітра, адже там наприкінці матчу виникла бійка між учасниками цього поєдинку, бійка між опонентами, бійка між суперниками. І Дмитро Сабуров ухвалив рішення завершити поєдинок достроково. Ну, стосовно результату, то мені вдалося довідати, що результат залишиться таким, яким був на ту хвилину, коли матч було завершено, тобто рахунок буде 4-4 зафіксовано, ну а до усіх штрафників будуть зафіксовані дисциплінарні санкції. Ось пролунав тільки що фінальний свисток в матчі Pride Motors KMDA. Ну взагалі такі моменти не краще, звичайно, футбол, які мали місце в матчі між командами Ханси і Київводоканала, але футбол без цього також неможливий. Перший удар у нашому матчі завдає його 17 номер команди КМДА Євген Савчук, але на місці голкіпер Pride Motors, на місці Євгеній Старовойтов вдало зіграв в цьому епізоді. Ну ось, як бачимо, в складі Pride Motors вийшов такий анонсований зірковий новачок Ярослав Аксьонов, у нього на футболці 5 номер. Натомість у команді КМДА зараз перший гол залітає таки до сітки воріт Pride Motors. І забиває його 7-й номер цієї команди, це Ярослав Кругляк, на першій хвилині поєдинку. Рахунок у нашому матчі відкрито. Ярослав Кругляк в попередньому сезоні достатньо забивав для цієї команди. І, власне, ось саме перший гол в цьому чемпіонаті саме на рахунку Ярослава Кругляка. Його брат Андрій сьогодні відсутній, також в попередньому сезоні був одним з лідерів команди Київської міської державної адміністрації, але цьогорічному сезоні в цьому матчі його принаймні поки що ми не бачимо. Також не візьмуть участь в цьому поєдинку зіркові виконавці цієї команди, такі як В'ячеслав Свідерський, той самий учасник чемпіонату світу сезону 2006 року. Немає також Сергія Сибиряка, колишнього гравця столичної оболоні, Віталія Сидоренка, голкіпера, напевно, таки найпопулярнішого голкіпера столиці, а якщо взяти пляжний футбол, то, напевно, таки найкращого голкіпера України. Також немає Юрія Сухомлина і Олега Чеботарьова. Ось такі в нас відсутні гравці в складі команди КМДА. Ну, стосовно Pride Motors, тут також вистачає відсутніх у цьому поєдинку, але стрижневі виконавці всі таки у бою, всі виконавці зараз на ігровому майданчику. Ауди для команди КМДА. Удар головою, класний удар зараз завдавав Євген Савчук. Євген Савчук в стартовій хвилині поєдинку дуже небезпечно виглядає. Дуже класний удар, дуже класний гравець з поставленим ударом, чітко поставленим ударом. Вперше, попервах він міг відзначитись на стартових хвилинах поєдинку ударом ногою. Зараз він уже загрожував воротам Pride Motors безпосередньо після удару ногою і заробив для своєї команди Кутовий у нас виконає Андрій Башлай, досвідчений Андрій Башлай. Колишній професіонал, а ще один такий талановитий гравець Ярослав Кругляк відгукнувся на цю подачу кутового, але не поцілив у ворота, а поцілив у спину гравцеві команди Pride Motors. Тепер уже кутовий з протилежного флангу. Знову біля м'яча Євген Савчук. Подача. Класна подача, але Бадрій Гаділі, це, вибачте, Шаміль Ілясов, прочитав момент і головою перевів м'яча за межі поля. Дуже зараз активно у ці хвилини виглядає команда КМДА. Дуже такий якісний старт матчу від неї ми побачили. І вже навіть один забитий м'яч на рахунку гравця цієї команди Ярослава Кругляка. На першій хвилині матчу, нагадаю, відзначився Ярослав. Поки що команда Pride Motors нічим загрозливим біля воротах КМДА не відзначився, та більше того, Pride Motors навіть середину поля поки не може перейти. Ось може нарешті зараз. Ні, і зараз також не виходить у команди Pride Motors перейти через центр поля. Тим паче тут навіть порушення правил. Зараз четвертий номер Pride Motors, це Михайло Козаченко. Ні, це проти нього порушували правила. Все-таки незадоволений зараз рішенням Ярослава Кругляка. Ну так, мені також здалося, що проти нього порушили правила. Ну, знаєте, арбітру, я повторюсь, видніше. Зараз атака лівим флангом. Дмитро Єлисеєнко пробивав на місці воротар.
на місці Євгеній Старовойтов, основний голкіпер команди Pride Motors. Ну, зараз все-таки продовжує доводити свою правоту Ярослав Кругляк, арбітра від цієї зустрічі. Невдоволений він тим, що рішення було прийняте навпаки, а не на його користь. Ну, не знаю. У кожного своя правда, як то кажуть. І зараз, я думаю, Ярослав Кругляк заспокоїться. Тим паче, що в цьому поєдинку він уже один гол забив. Дуже такий ефективний гравець у складі команди Київської міської державної адміністрації. Ну, якщо брати до уваги взагалі кадрові зміни команди КМДА, то їх чимало відбулося у це міжсезоння. Ну, по-перше, варто сказати, що Вадим Панченко прийняв цю команду, очолив цю команду. Молодий, але талановитий доволі таки тренер. Він директор дитячо-юнацької комплексної школи «Чемпіон». І ось саме звідти він притягнув, як то каже, дуже багатьох гравців. Власне, Андрій Блашлай працює в команді «Чемпіон». Зараз ось двох Семенюків також привів до своєї команди молодий тренер. І ось саме зараз Артем Семенюк наважився на удар, але поцілив у захисника. Артем Семенюк виступає під 6-м номером, його брат Тимофій Семенюк під 16-м номером. Також я вам скажу, що ці гравці, можливо, хто не знає, є також членами збірної України серед лікарів. Працюють лікарями вони. І ось зараз вони вже є основою команди Київської міської державної адміністрації. Бачите, на місці не стоять брати Семенюки. І ще варто згадати, що також вони самі не родом з Києва. Вони приїхали сюди на навчання. Ну, спершу, звичайно, я розмовляв свого часу, спілкувався із Тимофієм Семенюком. Свого часу він розповідав, що він сюди приїхав перш за все грати у футбол, але потім залишився тут, в принципі, на все життя. Поступив вчитися і зараз ось він опанував лікарське ремесло і працює лікарем. Якщо я не помиляюсь, у Київській міській клінічній лікарні номер 6 працює Семенюк. Зараз у нас з м'ячем Олександр Остапчук, також новачок команди Київська міська державна адміністрація. Вкидання від нього задіє він голкіпера Григорій Воробйов, також новачок. Ну, тут, напевно, таки легше сказати, хто залишився з попереднього скликання цієї команди, аніж тих, кого таки запросив до цієї команди Вадим Панченко. Ну, залишився Сергій Харченко, зараз він поки що перебуває на лаві для запасних. Залишилися брати Кругляки. Ну, залишився, власне, сам Вадим Панченко. І, в принципі, і залишився ще Віталій Саран, 12 номер у нього на футболці. В принципі, окрім них, я так бачу, що старих облич в цій команді немає. Валентин Бондар, як відомо, також виступав за цю команду в попередньому сезоні, але він перед стартом цьогорічного чемпіонату прийняв команду «Удар», куди забрав із собою свого товариша, також минулому гравця команди КМДА Сергія Буянова. Ну, судячи з усього, Толмачов також виступатиме за команду «Удар», але поки що не можу вам точно це сказати. Зараз наважився в нас на удар такий головою Балаш Шимон, але кут був доволі таки гострий, я думаю, що жодних шансів відзначитись у Шимона з тієї позиції не було. Атака, відповідь Башлай, Башлай по флангу віддає пас на Остапчука, але в Остапчука м'яча вибивають на кутовий Дмитро Циганович. Зараз епізод дограв до кінця і не дозволив команді Київської міської державної адміністрації організувати якісну атаку. Вкидати готується в нас третій номер команди, це Андрій Башлай. Вкинув він так сильно, що навіть тут Семенюк не зрозумів задум Андрія Башлая, досвідченого свого партнера по команді. Старовойтов на Аксьонова. Ось нарешті Ярослав Аксьонов з м'ячем, зірковий новачок цієї команди. В попередньому сезоні визнаний MVP Суперболу Чемпіонату України з футболу 6-6. Ярослав Аксьонов виступав за команду «Київміськбуд» під проводом Валентина Бондаря. Пробиває Аксьонов повз ворота, летить м'яч. І ось саме в попередньому сезоні Ярослав Аксьонов став срібним призером Чемпіонату України. Ну і таки здобув ось визнання найкращого гравця супербольного турніру. А зараз Ярослав Аксьонов виступає в другій лізі, куди він прийшов на запрошення, так розумію, саме організатора команди Pride Motors Шаміля Ільясова. І зараз уже навіть наважився на перший удар. Щоправда, не вийшов, як слід, пострілу Ярослава Аксьонова. Семенюк тут розібрався зараз з опонентом. Ще одного, що називається, наживив. Знаєте, дуже активний цей Семенюк у нас.
Це Артем Семенюк, шостий номер, адже тут два брати виступають. З одним розібрався, з другим, але ось до удару справа у нього не дійшла, але дуже сміливо відіграв шостий номер команди КМДА Артем Семенюк. Його брат виступає під 16-м номером. Ну, зараз кидатиме вже черговий раз Андрій Башлай. Аут. Ну, раз він перекинув свого партнера, зараз навіть так трішки і не докинув, хоча все-таки м'ячем заволодів у підсумку Олександр Остапчук, але до удару справа не йшла. Зараз з'являється на ігровому майданчику Вадим Панченко, граючий тренер команди Київської міської державної адміністрації. З м'ячем його колега, його навіть підопічний по школі чемпіон Андрій Башлай. Зараз Панченко отримав м'яч, але одразу його й втратив під натиском суперника. Бадрі Гаділія передачу на фланг віддав. Циганович проти Семенюка. Циганович назад повертає м'яча на Ярослава Аксьонова. Аксьонов тут розібрався з Панченком. Аксьонов пробиває, влучає. Ну тут дуже багато гравців КМДА було. В принципі, такий живий мур навіть вистроїли перед цим ударом від Ярослава Аксьонова. Гравці команди КМДА, тому я думаю, шансів було небагато, щоб засмутити голкіпера цієї команди Григорія Воробйова Ярославу Аксьонову. Але наважився на удар уже Млочина. Зульфігаров. Ні, це вже в нас був Шаміль Іліасов. Ось зараз уже Зульфігаров. Зульфігаров встигає до м'яча. Побачимо, що ж він, яке він рішення прийме. Ельмар Зульфігаров. Про нього Семенюк. Зульфігаров повертає м'яча на протилежний фланг. Готується в нас до удару. Демчук. Демчук пробиває повз ворота. Пристрілюється зараз таке враження гравці команди Prime Motors. Перший там 10-та хвилина 0-0, але ось останні декілька хвилин Pride Motors уже таки посміливіше, він навіть декілька ударів в бік воріт завдав. Площину воріт не можу сказати, адже м'яч летів набагато далі від заповітної цілі, але все-таки наважуються на удари, б'ють і все-таки, думаю, свого вони в цьому поєдинкові ще досягнуть. Тим часом там активно готується увійти в гру Сергій Харченко. Це автор книги «Місто спорту. Як створити справу життя», яка незабаром у нас вийде. Незабаром планується її передати, я так розумію, до друку. І ось саме автор цієї книги Сергій Харченко дуже скоро, я так думаю, з'явиться на ігровому майданчику. Зараз атака Pride Motors була. Ярослав Аксьонов проривався правим флангом, але спітнувся він на Вадиму Панченку. Вадим не дав себе обіграти. Вихованець столичної оболоні Вадим Панченко. Ну, власне, він також запросив сюди своїх оболонських побратимів Сергія Сибірякова, Юрія Сухомлина, В'ячеслава Свідерського, також свого товариша, але сьогодні жодного з них немає в цьому матчі, вони не візьмуть участь у поєдинкові з Pride Motors, хоча в майбутньому, я думаю, вони все-таки заїдуть, тут побувають у місті спорту і принесуть своїй команді якусь неодмінну користь. Також відсутній Василь Григорович, я так розумію, що Василь Григорович також зайнятий за основним місцем роботи, він також дитячий тренер, а зараз Кругляк проти як Аксьонова. Ну, Аксьонов тут, в принципі, знаний гравець футболу 6-6, спокійненько так корпусом прикрив і передав м'яча на свого воротаря. Зульфігаров, передача не проходить, але підбирання зараз є. Демчук, удар Демчука не вийшов. Там навіть мені здалось Козаченко завадив Демчуку, своєму ж партнерові, як слід поцілити по воротам. Аксьонов вже розпочинає атаку своєї команди. 12 хвилин зіграно в першому таймі. Козаченко повернув м'яча на Шаміля Ілясова. Шаміль Ілясов тут таку швидкість зараз розвив. Дуже-дуже велику, але помилився при передачі. Так взявся зараз за голову Шаміль Ілясов. Ну, буває таке, Шаміле, що я можу сказати. Вкинули аут гравці команди Київської міської державної адміністрації. Григорій Воробйов. Семенюк. Той, що Артем. Передача на фланг. По флангу мчить у нас 17-й номер Євген Савчук. І заробляє для своєї команди аут. Черговий аут у першому таймі. Савчук кидає з правого флангу, тут захисник вдало зараз зіграв, і не менш зараз вдало зіграв і Шаміль Ілясов. Просто таки головою повернув м'яча на Євгена Старовойтова, на основного голкіпера своєї команди. Взагалі, судячи із кадрового підбору, судячи з підбору гравців команди КМДА, то можна сміливо так спрогнозувати, що цьогоріч ця команда боротиметься за провідні місця у другій лізі. У попередньому сезоні також ця команда виступала
В другій лізі зараз класний удар, який вийшов у нас через себе ж Балашиман. Ну, Балашиман відомий у нас своїми виступами в пляжному футболі, тому він зараз так і пробив у стилі пляжного футболіста. Так от, КМД у попередньому сезоні також виступала в другій лізі, але завершила сезон без медалі. Не вистачило, не дотягнула команда тоді ще Валентина Бондаря. Ну, зараз чергова спроба цього колективу зійти на вершину другої ліги. І я думаю, що саме з цих міркувань запросив Вадим Панченко цілу низку виконавців, цілу низку відомих виконавців під свої знамена. Іксьону віддає м'яч на свого партнера Балашиман. Шиман кидає на голкіпера Євгенія Старовойтова. Ну, сьогодні, як відомо, команда батька Балаша Шимана Шандора виграла свій поєдинок. Мова про команду Президенти з рахунком 2-0 вони виграли. Ну, ось зараз син пробує продовжити справу батька. Іксьону вкидання. Класно зараз прийняв так на груди Михайло Козаченко, але порушення правил з боку гравця команди Прайд-Мотор зафіксував арбітер зустрічі Олександр Летяк. Але невдала подача з цього штрафного була у гравців команди «Київміськбуд». У команди «Київміськбуд» не вийшло. В принципі, навіть подарували м'яча своєму опоненту. А тут зараз вже порушення правил з боку Ярослава Кругляка. Він свалив на Михайлу Козаченка. Ну і така в них вималювалась, ви знаєте, турнірна дуель. У першому таймі обидва виступають на одному фланзі і вони дуже часто, саме вони стають безпосередніми учасниками двобоїв між собою, і один на одному порушують правила. Зараз Шимон! Балашиман отримав м'яча, ну з гостро кута пробивав Шимон, не влучив у ворота. Я думаю, що, в принципі, це логічно, це читалося, адже не було, в принципі, навіть часу подумати, роздумати над цим ударом у Шимона, так само, як зараз не було часу Ярослава Кругляка, він також наважився на удар. Що цікаво, також сьомий номер. Шимон під сьомим номером грає за команду Pride Motors, а Кругляк, сімка команди КМДА. І ось вони останніми хвилинами намагалися взяти ворота один одного. Ну, поки що безрезультатно. Хоча Ярослав Кругляк уже випереджає Шимона за кількістю забитих м'ячів у цьому поєдинку, адже саме Ярослав Кругляк відкрив рахунок в зустрічі на першій її хвилині. Воробйов. Так, це в нас Старовойтов, голкіпер. Воробйов, звичайно, виступає за команду Київської міської державної адміністрації. Але якщо я не помиляюсь, колись таки Воробйов грав і за команду Pride Motors. Ну тоді ще, щоправда, ця команда називалась Auto Union. Як я вже казав, перед початком цього сезону Шаміль Ілясов вирішив змінити назву свого колективу. Дав їй нове ім'я. Ну і запросив, звичайно, таки новачків. Попередження. Зараз перше попередження в цій зустрічі отримує його Андрій Башла. Я так розумію, за затримку часу отримує цю жовту картку досвідчений гравець команди КМД Андрій Башла. Зараз він, навіть отримавши попередження, не дуже той поспішає виконати удар зі штрафного. Єлисеєнко на фланг. Косьмина. Косьмина заробив аут. Лише аутом зараз обмежився новачок команди КМД, 14 номер Дмитро Косьмина. А зараз ось так, Ярослав Кругляк Бразилію тут демонструє і знову отримує по ногам. Ярослав цього разу в нас свалив уже 21-й номер Pride Motors, це Дмитро Циганович. Ну, бачите, найбільше отримує по ногам у першому таймі саме Ярослав Кругляк. Ну, в принципі, це не дивно, адже він найактивніший у складі КМДА і найнебезпечніший у складі цієї команди, штрафний. Штрафний виконує у нас гравець команди КМДА Євген Савчук. Вилучає захисника вже спроба контратаки. Ярослав Аксьонов з м'ячем. Ярослав Аксьонов шукає варіанти. Знаходить на протилежному фланзі свого партнера Нестеренко. Нестеренко під опікою Башлая. Ну, звичайно, зараз поспішив Нестеренко з цієї передачі. Але коли тебе опікує такий знаний майстер, як Андрій Башлай, то рішення треба приймати, звичайно, таки дуже швидко. І що і вирішив зараз гравець команди Pride Motors. Аут від гравця цієї команди. Це Дмитро Циганович вкинув м'яча, повернув на голкіпера Євгеній Старовойтов. Старовойтов на Аксьонова. Аксьонов зараз виступає на правому фланзі, шукає варіанти. Ну, все-таки хоче він розпочати якісну атаку своєї команди, але поки що в нього це не виходить. Не знаю, можливо, це перша гра його за цю команду і ще такого немає чіткого порозуміння з партнерами. Ну, все-таки в нього є намагання, але поки що в нього є бажання, але поки що немає в нього можливостей матеріалізувати свої наміри.
Так у нас м'яч вилетів за межі ігрового майданчика. Але зараз матч продовжується. Я кричить у нас 17 номер КМДА Євген Савчук, але не дотягується він до м'яча. Атака у відповідь намічається. Ярослав Аксьонов. Дуже зараз небезпечно біля своїх воріт. Ярослав Аксьонов намагається обіграти нападники команди КМДА. Ну, як відомо, технічний захисник – це ворог команди. І в цьому епізоді Ярослав Аксьонов таки міг догратися. Думаю, якби на місці Савчука був той, приміром, Ярослав Кругляк, то я думаю, що рахунок міг стати вже і 2-0. Але, в принципі, Ярослав Аксьонов також розумів, що Ярослава Кругляка поряд немає, тому ось наважився трішки повозити м'яча біля своїх володінь. А от для команди Pride Motors вкинув Бадрі Гаділія. Ну що, тут фол є? Ні, фола немає проти Ярослава Аксьонова. Тут буде аут. Аут, тим паче для команди Київської міської державної адміністрації. Ох, який потужний удар вийшов зараз у Дмитра Косьмини і заробив 14-й номер команди КМДА. Кутовий. І я так розумію, саме він і готується виконати подачу цього кутового, 14-й номер команди Київської міської державної адміністрації. Але невдало він його виконав, хоч там і готувався так, але щось та не вийшло у Дмитра Косьмини. Це молодий вихованець, 90-го року народження, вихованець запорізького футболу. І ось виховувався він у Запоріжжі, а грає тут у місті спорту Дмитро Косьмина. А зараз Олександр Остапчук з м'ячем. Олександр Остапчук розібрався тут з двома. Класно, і навіть ось так поцілив у ближній кут. Ну, ви знаєте, претендує, думаю, таки на гол туру. Навіть цей гол ефектно розібрався з двома гравцями. І навіть в ближній кут поцілив цей виконавець. 2-0 на останній хвилині першого тайму. Олександр Остапчук 2-0 робить рахунок, і я думаю, що в першому таймі то, в принципі, питання про переможця, принаймні першого тайму, зайняті. Так, лунає свисток на перерву, рахунок 2-0.
ми повертаємось на гідропарк арену, щоб спостерігати за подіями другого тайму матчу Pride Motors KMDA. Нагадаю, цей поєдинок проходить в рамках першого туру Маракана Ліги 2. Як відомо, цьогоріч у чемпіонаті Києва з футболу 6-6 буде три дивізіони. Вже сформовані три дивізіони. Зараз 1-2 рахунок Шаміль Іліасов. Ось так. Гол із роздягальні. Я не знаю, чи є такий вислів, но Шаміль Іліасов зараз відзначається для команди Pride Motors на стартовій хвилині другого тайму. Дуже швидко зараз на старті другого тайму Шаміль Іліасов знову таки відновив інтригу в цьому поєдинку, відзначився, в принципі, капітан команди Pride Motors, її ідейний натхненник, її організатор. Я думаю, що цілком символічно, що саме він забив перший гол для своєї команди в цьому сезоні. Шаміль Іліасов, не вдалося відзначитися зірковому новачкову цього колективу Ярославу Аксьонову. Так за справу взявся Шаміль Іліасов і вже скоротив відставання своєї команди в рахунки. Я думаю, що після цього голу зараз команда Pride Motors неабияк активізується. І, в принципі, ми знаємо всі характери цього колективу. І я думаю, що в другому таймі команді КМДА буде не переливки. В принципі, так уже буде нелегко команді Київської міської державної адміністрації, адже їхня перевага зараз в рахунку складає лише один м'яч. Нагадаю, що у першому таймі для цієї команди відзначилися Ярослав Кругляк і Олександр Остапчук. Аксьонов, передача вперед на Козаченка. Козаченко не зумів зараз зупинити м'яча, вибачився тут одразу перед своїм партнером по команді. Старовойтов. Старовойтов вибиває далеко на протилежну половину поля, але до гравця команди Pride Motors м'яч не доходить. Так, атака команди КМДА. Там, звичайно, не доходив м'яч до гравця команди КМДА. Ну, я не розумію, там, в принципі, позицію такої гравець команди Pride, ну, в принципі, момент уже відбувся, не будемо зараз аналізувати дії гравців, що мали місце в тому епізоді. Спостерігаємо за черговою атакою команди КМДА. Зараз з м'ячем у нас Савчук. Савчук пробиває, але заробляє зараз для своєї команди кутовий Євген Савчук. Заспокоює тут зараз арбітер зустрічі 10-го номера Романа Демчука. Не знаю, що там саме відбулося, чомусь усне зауваження отримав Остапчук від арбітра зустрічі. Семенюк був на убивчій просто такій позиції. Семенюк, це той, що Тимофій, 16-й номер, але, можливо, не повірив він у такий подарунок долі. Аксьонов, передача на Демчука. Демчук катає поки що м'яча на своїй половині поля, повертає на Аксьонова. Аксьонов шукає так, таким пристальним вивіреним поглядом, кому ж віддати, шукає свого партнера, його знаходить лише він на протилежному фланзі Шаміля Іліасова, і на цьому атака, в принципі, команди і завершилась. Кругляк п'ятою, класно зараз на Семенюка, але Семенюк помилився при передачі, і вже м'яч у команди Pride Motors. Зульфігаров проти Савчука, Зульфігаров на свого партнера. Партнер його класну передачу віддає в нас на Бадрі Гаділію. Бадрі Гаділія навіть голову підставляв, щоб доставити м'яча до сітки воріт, але не дотягнувся Бадрі Гаділія. Він з капітанською пов'язкою вивів Pride Motors на цей поєдинок. Також старожил цієї команди. Нагадаю, що в попередньому сезоні Pride Motors мала назву Auto Union. Ну, зараз це вже Pride Motors. І ось зараз Pride Motors у своєму дебютному поєдинку цьогорічного зразка дає неабиякий бій команді КМДА. Башлай, Семенюк повертає м'яча на Башлая, але не встиг Башлай. Ну так, вже не той Башлай, який був колись, вже не ті стартові швидкості у Андрія Башлая з команди КМДА. Колись він виступав і за Динамо Київ, і в принципі завжди був в молодіжних командах на провідних ролях. А тут у нас штрафний зараз заробляє Ярослав Аксьонов. То зараз навіть такий спір між таборами виник. Одні стверджують, що штрафний був призначений подалі від воріт, інші кажуть, що все правильно, саме з цієї позиції має виконувати штрафний гравець команди Pride Motors. Побачимо, що вирішить Олександр Литяк.
Тим часом штрафний готується виконати Балаш Шимон. Балаш Шимон пробиває, голкіпер на місці, голкіпер команди КМДА, так засмучений Шимон, але класно зіграв в тому епізоді Григорій Воробйов, в принципі навіть зафіксував м'яч, а після потужного удару Балаша Шимона і позиція була така класна для удару, ну не знаю, що там стінкою сталося, але ось удар вийшов, удар пройшов, але голкіпер КМДА на місці. Нестеренко, Демчук, Аксьонов. Аксьонов дальню передачу дає на Сергія Харченка, але Сергій Харченко ж виступає за протилежну команду, тому Сергій Харченко навіть не відгукнувся на цю передачу. Аути для КМДА Башлай. Башлай в цьому матчі всі аути виконує. Ну, в принципі, це логічно з огляду на його позицію. Він виступає на позиції захисника. Як відомо, що аути кидають, як в принципі завжди захисники. Зараз класно грає воротар. Воротар команди КМДА Григорій Воробйов відбуває м'яча після удару гравця команди Pride Motors. Григорій Воробйов взагалі вдало цей поєдинок проводить. Така якісна заміна Віталію Сидоренко, якісна заміна Дмитру Толмачову. Обох, в принципі, Віталія Сидоренка лише немає в цьому поєдинку, а Дмитро Толмачова взагалі в заявці на цей турнір немає в складі команди КМДА. Зараз ще один ефектний такий сейф від гравця команди КМДА, від Григорія Воробйова. Pride Motors тим часом вже конструює свою атаку. Десятий номер зараз м'ячем Роман Демчук. На правому фланзі. Класна передача. Встигає чи ні? Встигає, в принципі, до м'яча Євгеній Ремих, але порушує правила в боротьбі з опонентом. Порушує він правила в боротьбі з Іллею Гагухою. Нарешті з'явився на ігровому майданчику Гагуха. Також доволі популярний в столичному регіоні виконавець Гагуха. Якщо я не помиляюсь, він також вихованець Оболонської школи футболу. А зараз браво Григорій Воробйов. Уже вкотре в першому таймі Григорій Воробйов не дозволяє себе обіграти. Взагалі вгадав, що називається, з воротарем Вадим Панченко. Так, а Вадим Гагуха, я не помилився, вихованець оболонського футболу. Зараз вже тепер голкіпер команди Pride Motors Євгеній Старовойто врятує свою команду після пострілу Тимофія Семенюка. Так от, Ілля Гагуха виховувався в зміні Оболонь. В класній футбольній школі, після цього виступав за Оболонь 2, ну і потім вже він покатався, що називається, футбольними краєвидами нашої країни. Останнім часом виступає за команду «Гостинний двір» у чемпіонаті Києво-Святошинського району з футболу. Ось так, трішки ми з вами відвлеклися. Семенюк на Семенюка. Ось так, Артем Семенюк виводив на ударну позицію Тимофія Семенюка, але Тимофій не встиг до м'яча. І, в принципі, зараз м'яч у команди Pride Motors. КМДА з м'ячем, класну передачу Тим Семенюк віддав на свого брата, але зараз Тимофій Семенюк влучив у каркас воріт, влучив він у стійку після передачі свого брата. Ну, дуже класно проводять цей матч також брати Семенюки, власне, як і голкіпер Григорій Воробйов. Взагалі, новачки команди КМДА чудово просто таки війшли в гру і дуже якісно діють. Взагалі симпатична така команда вимальовується у КМДА, саме цього зразка зібраного Вадимом Панченком. А Григорій Воробйов, голкіпер, вихованець столичної зірки, молодий достатньо воротар, 97-го року народження, в професіоналах він поки що не грав, але чимало пограв за студентські команди і в чемпіонаті Київської області. Зокрема, Воробйов Григорій Дмитрович, так повні ініціали цього голкіпера команди Київської міської
Харківської державної адміністрації. Дуже багато зараз свистків на футбольному полі, чимось невдоволені то одні чи інші. Зараз ось Дмитро Сабуров таке виносить рішення покарати попереджем 23-го номера команди Pride Motors Євгенія Ремеха. Не витримали нерви навіть у Дмитра Сабура, він все-таки вирішив поставити крапку в цих інцидентах за участю Євгенія Ремеха і покарав його попередженням. Це удари в нікуди від Григорія Воробйова, про якого я розповідав декількома секундами раніше. 30 хвилин зіграно вже в нашому матчі. Поки що перевага мінімальна команди Київської міської державної адміністрації з рахунком 2-1 лідирує цей колектив, яким опікується Вадим Панченко з цього сезону. Здостало зараз він з м'ячем. Вадим Панченко, 9-й номер команди КМДА, обіграв він тут опонента. Зберіг м'яч для своєї команди, розібрався він з Дмитром Цигановичем, передав на Семенюка. Ну, Семенюки, брати, як, напевно, такі друг друга відчувають найкраще, ніж всі їхні інші партнери по команді. Вони просто знаходять друг друга фантастичними передачами. І я думаю, що, можливо, в цьому матчі ми ще побачимо гол від когось із братів Семенюків. Поки що найбільше шансів для взяття в рід мав саме Тимофій Семенюк, 16-й номер. Але поцілив він у стійку декількома хвилинами раніше. Аж до слова, зараз знову він мав бути з м'ячем, але відпустив м'яча, програв боротьбу Ельмару Зульфігарову. Контратака від Pride Motors. Не виходить. Ви знаєте, ось, судячи з цієї картини, яку на полі, то можна сказати, що Ярослав Аксьонов відчутно підсилив Pride Motors. Ось ця команда дуже сміливо виглядає, попри те, що вона поступається з різниці в один м'яч. Вона все-таки дуже-дуже сміливо діє. І, ну так, могли пропустити ще декілька м'ячів футболісти Pride Motors, але вони ж могли і забити ці декілька м'ячів. Там лише диво, під яке носить прізвище Воробьов, врятувало команду КМДА від пропущеного м'яча. Тому, в принципі, гарне враження складає Pride Motors про себе в цьому поєдинку. І Панченко вирішив сам розібратися з трьома, але не вийшло. Семенюк підбирає м'яча, Артем Семенюк на Кругляка. Кругляк пробиває, тут заважав навіть зараз Аксьону своєму голкіперові, але все-таки упіймав м'яча Євгеній Старовойтов, хоча поле огляду, що називається, було в нього дуже-дуже мале, адже Аксьонов закривав, в принципі, політ м'яча, закривав курс польоту м'яча для свого голкіпера, але голкіпер все-таки впорався. Артем Семенюк, Панченко. Панченко на протилежний фланг віддає передачу. Втрачає його партнер м'яча вже Аксьонов. Аксьонов з м'ячем. Аксьонов накручує тут він 10-го номера команди КМДА. І що, заробляє кутовий? Заробляє кутовий Аксьонов в боротьбі з Єлисеєнком. Тепер вже аут Аксьонов. Тут Шимон просить м'яча. Так, Шимон його й отримує. З розвороту пробиває, влучає у Вадима Панченка, здалося таки. Балаш Шимон, ось до слова, зараз знову він з м'ячем, Аксьонов. Шимон відклеївся тут від захисника, але вирішив віддати на Демчука передачу Аксьону. Зараз катають м'яча на протилежній половині поля гравці Pride Motors, певно таки хочуть 100% нагоду створити. І зараз ось навіть Ярослав Аксьонов наважився на удар, не влучив він у ворота, але удар вийшов доволі непоганий. Ярослав Аксьонов, одразу після цього він пішов відпочивати, змінився і своїм партнером. Можливо, стомився Ярослав Аксьонов, а ось Шаміль Іліасов поки що не втомлюється. Шаміль Іліасов, як, в принципі, лідер команди, мчить до протилежних воріт. Зараз класний удар від Балажа Шимана. Також Шаміль Іліасов намагається завести своїх партнерів, на боротьбу завести своїх партнерів, щоб відіграти цей один такий м'яч, зіграти хоча б у нічию, поки що не виходить, але б'ють по воротам КМДА гравці Pride Motors, ну поки що безрезультатно, принаймні ось останні декілька хвилин. Останні 13 хвилин так точно, адже останній раз, власне, перший гравці Pride Motors брали ворота команди КМДА на 21-й хвилині з зусиллями Шаміля Іліасова. Все того ж, який зараз ось з м'ячем у нас на правому фланзі, який зараз веде відчайдушну боротьбу за м'яч з Олександром Остапчуком. Аут для команди Pride Motors. Шаміль Іліасов готується його вкинути. Шаміль Іліасов кидає через голкіпера, діє через Євгенія Старовойтова. Старовойтов переводить на протилежний фланг, на Романа Демчука. Демчук
Демчук поки що немає в нього можливості для удару, а зараз, ну, певно, це була прострільна передача на Балажа Шимона. Балаж Шимон принаймні чекав на цю передачу, але підсумку якесь непорозуміння відбулося між партнерами по команді, і Шимон не дочекався м'яча від свого партнера. Зараз помиляється у нас такий голкіпер команди КМДА Григорій Воробйов, який до цього практично безпомилково виступав, але зараз навіть і він помилився. Зараз апеляції з боку гравців команди «Пейнмоторс» до арбітрів. Шаміль Ільясов щось тут незадоволений рішенням Олександра Литяка, мовляв, штрафний має бути в іншу сторону. Зараз класно пробивав Артем Семенюк, звільнився від опіки і цілий він в ближню дев'ятку, але повз над воротами пролетів м'яч за 4 хвилини до фінального свистка. Ремех, атака у відповідь, удар у відповідь від Євгенія Ремеха на місці голкіпер КМДА, на місці Григорій Воробйов. Ну, ми з вами так в грі не побачили резервного голкіпера команди КМДА в цьому поєдинку, і судді з усього ми і не побачимо зараз резервіста, запас дублера, так би мовити, Григорія Воробйова. В принципі, адже рахунок 2-1, такий доволі хитка перевага команди КМДА. Шиман, щоб замінювати воротаря. Ільясов класно зараз грає оборонець КМДА, на ету оплески зірвав. Це у нас 14 номер Дмитро Косьмин, оплески своїх партнерів зірвав. Заміна відбувається в складі КМДА, дуже часто зараз змінюються гравці цієї команди. Ну так само змінюється зараз і Шаміль Ільясов із команди Pride Motors, поступається місцем на полі своєму партнерові. Бадрі Гаділія, Аксьонов. Аксьонов шукає, кому віддати. Ну, відкрийтеся щось. Ну, Ярослав Аксьонов практично весь матч шукає підтримку в особі своїх партнерів, але поки що не знаходить належної підтримки. Не може на чужу половину поля він м'яча просто так віддати, щоб подарувати його суперника. І тому вирішує задіяти він Євгенія Реміха, котрий найближче до Аксьонова в цьому епізоді. Балашимо, технічний, сьомий номер команди Pride Motors. Спорити не будемо. Старовойтов високо зараз дуже грає. 38 хвилин зіграно в нашому поєдинкові. Команду Pride Motors від нічиї відділяє усього-навсього один м'яч. Демчук, передача на фланг. Аксьонов під опікою двох тут. Ну так, з Аксьоновим дуже пильно грають оборонці команди КМДА. Вони, в принципі, ж розуміють, вони знають можливості цього гравця. Можливості цього гравця відомі, в принципі, всім любителям футболу 6x6, тому до нього така дуже-дуже велика опіка. Але ось зараз Євгенію Ремеху таки, ні, це Роман Демчук, Демчуку таки дали пробити. Ось так, поки пильнують Аксьонова, то Демчук знайшов можливість для удару і вдару, але, на щастя, для команди КМДА м'яч пролетів повз ворота. Вибиває у нас далеко Григорій Воробйов, так далеко, що навіть перелітає через усе поле м'яч. Аут для команди Pride Motors. Демчук на лівому фланзі розганяє свою атаку на Аксьонова. Аксьонов проти кругляка Ярослава. Аксьонов з ним розбирається так технічно по футзальному. Двічі розхитав свого суперника, але не вийшов удар у Сергія Нестеренка. Ну все зробив зараз для Нестеренка Ярослав Аксьонов. Він розібрався з опонентами і передачу віддав. Ну ось не вистачило Нестеренка якийсь там, не знаю, можливо, везіння не вистачило навіть Нестеренка для того, щоб пробити поворотом КМДА. І це за хвилину до фінального свистка. Думаю, рахунок міг би стати вже 2-2, але не став. Тим часом Демчук знову з м'ячем. Демчук проти Башлая. Помиляється Демчук. Башлай підкарулив. Досвідчений Башлай покарав зараз свого значно молодшого опонента за цей такий огріх ігровий. Вибив у нього м'яча з-під ніг. Гаділія, вкидання. Нестеренко програє боротьбу Олександру Остапчуку. Добігає в нас до завершення цей поєдинок. 2-1 за 30 секунд до фінального свистка на користь команди КМДА. Башлай для цієї команди зараз вкидатиме аут. Вкидає далеко на Ярослава Кругляка, але м'яч через Ярослава перелітає. Швидко намагається зараз арбітер розпочати атаку своєї команди. Тут зараз навіть фол був чи ні. Ну, арбітер фол не призначає, можливо, просто отримав по обличчю. Випадково. Гравець команди Pride Motors у боротьбі з гравцем команди Київської міської державної адміністрації.
Демчук вкидає аут на... Демчук, точніше, повертає м'яча. Ну так, це фейерплей, Демчук. Поверну м'яча за аут, якщо можна так сказати. Дотримуються всіх вимог фейерплей учасники поєдинків сьогодні. Ну, в принципі, це не стосується, напевно, таки матчу Київ-Водоканал-Ханс, який був припинений рішенням арбітра за 6 хвилин до фінального сетка через бійку, що виникла між учасниками того поєдинку. Поки що не бачу, скільки додав головний арбітер цієї зустрічі, скільки компенсував хвилину у другому таймі. Можливо, навіть нічого він і не компенсував. Семенюк, Артем на ударній позиції і знімає питання про переможця цієї зустрічі Артем Семенюк. Досягнув свого Артем Семенюк, який резюмував у першому таймі, що він свого може таке досягнути. І він, власне, відзначився в цьому поєдинку. Хоча у Тимофія Семенюка було більше слушних нагод, ніж у його брата, для того, щоб відзначитися. Але ось Семенюк саме забив свій гол. І 3-1 рахунок зробив на користь команди КМДА. Останні, напевно, такі спроби була у Pride Motor, щоб врятувати цей поєдинок, але лунає фінальний свисток 3-1 на користь команди КМДА. З вами був Павло Добрянський, почуємось.